Борщівські вишиванки, кролевецькі рушники, старовинні ікони та оригінальні документи часів національно-визвольних змагань УПА. Однією із найбільших колекцій автентичних предметів в Україні тепер можуть помилуватися тернополяни. У центрі міста відкрили другу в Україні етногалерею. Там представлено понад 300 зразків вишитих строїв з різних регіонів України. Предмети побуту датовані 19 та 20 століттям. Ляльки, мотанки, музичні інструменти, а також картини. До слова, авторство однієї з них приписують Тарасу Шевченку. Ці шедеври народного мистецтва колекціонери збирали близько 20 років. Поглянути на них матимуть змогу всі охочі під час різдвяних свят. Вхід в галерею вільний. І колекціонерка, і майстриня, і лялькарка. Маю свою етногалерею у Львові. Тут, можливо, є представлені якісь з ваших ляльок? Тут є представлені мої прикраси. Ляльок і лялька, і так є лялька. Ну, я взагалі багато доклалася до оформлення виставки. Це Полтавщина, коралі правдиві, дукач, це полтавський, сорочка, бачите, така, ну, вже стилізована жилетка, правда. Наприклад, сорочки з села Серафинці Городенського району, абсолютно унікальна річ. Серед них є чоловіча сорочка із тризубом. Це коли тризуб ідентифікувався як не національний символ, а як на тривимірність світу. Бог Отець, Бог Дух і Бог, ну, і Бог Син Святий. Оцей тризуб, він і був символом оцієї тривимірності світу. Тобто є досить цікаві речі.